Це кадри з Білорусі, де третій день тривають протести. Спецпризначенці продовжують жорстоко розганяти людей. У мережі діляться світлинами з наслідками протистоянь, показують сліди від гумових куль. У Бресті ж по протестувальниках відкрили вогонь на ураження. За словами очевидців, затримують без жодних на те підстав, ба більше дають добрячих стусанів. Так, сьогодні били ОМОНівці людину і бачите, скільки крові. Доганяли і побили людину, а я все це зараз прибираю. З зупинки чоловік тікав. Його хотіли забрати. Загалом за три дні протестів заарештували 6 тисяч людей, серед них 9 українців. Нині сотні жінок вийшли на вулиці Мінська на акцію солідарності з мітингувальниками. У мене повинно було сьогодні бути свято. У мене день народження, мені 26. Але як я можу святкувати? У мене на душі лише біль. Напередодні у місті Гродно військовий джип зіткнувся з автомобілем місцевих мешканців. Всередині автівки перебувала сім'я – чоловік, його дружина і 5-річна донька. Зі слів очевидців, жінка була у крові, а на руках тримала дитину. Вони живі, їх забрали у лікарню, а батька – в поліцію. Мати запевняє, що участі у протестах вони не брали, а їхали у справах. Тим часом у Білорусі заборонили продаж фейерверків, якими люди стріляють у силовиків. А на вулицях Мінська помітили великокаліберну військову техніку армії Білорусі. Вже сьогодні протестувальники планують перекривати дороги по цілій країні. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.